Це була остання субота, коли навчалися наші діти в суботу. З наступної суботи у нас ми повертаємо п'ятиденку нашим місцевим рішенням. Я думаю, це буде правильно, хай діти відпочивають. Якщо буде складно, ми тоді знайдемо можливості. Ми працювали це питання з керівником галузі. Я думаю, що є шляхи вирішення таким чином, щоб діти все ж таки і на програму не встигали вивчити, трошки підкоригуємо, може, її, але щоб вони суботу-неділю відпочивали вдома.